як з'явився цей міст? Хлопці, бачите ті береги? Це Росія, держава, яка 9 років тому незаконно окупувала наш дім, наш Крим. Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань. Міжнародна спільнота та більшість країн світу не визнали захоплення півострова. Так само, як і незаконний референдум. Злякалися. Щоб хоч якось фізично доторкнутися до Криму, росіяни вирішили побудувати міст, який поєднав би їх з українським півостровом. Для нас це виявилось лихом, адже будівництво мосту завдало руйнівної шкоди морській фауні і загалом екосистемі. А ще демографії Криму. Частину українців і кримських татар було заарештовано. Частина, не бажаючи жити під триколором, виїхала. Росія ж розпочала масове переселення своїх, намагаючись змінити населення півострову. Как тут тепло, красиво, теперь тут будем жить мы. І ми. Військову цінність Кримського мосту важко переоцінити. Саме він відіграв стратегічне значення у захопленні росіянами українських земель на півдні у лютому 22-го. Мам, і що ж тепер буде? Не хвилюйся, синку. У нас найкращі воїни і залізний генерал. Все повернемо. Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно, я привыкла. Как в своем доме жили. Настолько все уютно, душевно, по-домашнему. Не волнуйтесь, полуостров просто отступил на более выгодные позиции и перегруппировался. Крым очень хорошо защищен. А еще у нас есть боевые дельфины. Бойові дельфіни? Невже вони на боці ворога? Росія вербує деяких дельфінів, щоб ті не дозволяли українським підводникам проникати на півострів. Мам, а що далі? А далі чекаємо контрольного удару і цілковитого звільнення українського Криму від російських окупантів. Якщо і ви дотримуєтесь того ж плану, ставте вподобайку каналу та цінуйте подвиги сміливих.